Окупанти свідомо приховують матеріали з справи загибелі Виджиє Кашка. Річ у тім, що під час затримання Асана Чапуха, Руслана Турбача, Бекіра Дегерменджі і Казима Аметова у Сімферопольському кафе пішла з життя ветеран національного руху Виджиє Кашка. За офіційною версією, їй стало зле. Вона померла у кареті швидкої. Адвокат Микола Полозов впевнений, жінку вбили. За його даними, під час затримання Виджиє Кашка вдарили прикладом автомата. Коли він почав розслідування обставин загибелі, окупаційні слідчі засекретили частину справи. Сьогодні окупаційний суд визнав це законним. Адвокати ж кажуть, слідство таким чином свідомо приховує персональні дані силовиків, які потенційно можуть бути причетні до смерті Виджиє Кашка. Совершенно очевидно, что российские суды здесь покрывают действия российских силовиков. Если бы речь шла не о крымских татарах, если бы речь шла не о Виджиє Кашка, то, конечно же, все эти нарушения моментально были бы зафиксированы, мы бы получили частное определение и на этом основании требовали бы применения дисциплинарных взысканий к следователю, который допускает соответствующие вещи. Буквально суд прошел, и судья зашла за вердиктом. Через 40 секунд она заходит и читает вердикт. Спланированный сценарий однозначно.